повідомив парламентар Олексій Гончаренко, народні депутати покликали головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, начальника генштабу Анатолія Баргилевича і командувача об'єднаних сил Юрія Содоля виступити перед депутатами. Тож, за проголосували 315 народних обранців. Водночас, за словами Гончаренка, Рада провалила голосування за запрошення прем'єра Дениса Шмигаля і міністра оборони Рустема Умєрова. Ініціатива запрошення їх теж була, але підтримали її лише 138 народних обранців. Ну а зараз поспілкуємось з Радіоном Кудряшовим, заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, майором Збройних сил України. Про, власне, про демобілізацію хотів поговорити. Пане Радіоне, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам. Дякую навзаєм. Пане Радіоне, от ну ще це не можна сказати, що питання закрите з тим, що демобілізації зараз як такої не буде. Її там мають так ініціатива Сирського голосувати окремим законопроектом. Але ну завтра цю правку, здається, будуть розглядати. Ну, поки що інформація така. Якою була ваша перша реакція на цю інформацію, на ідею вилучити демобілізацію цього законопроекту? Як ви її сприйняли? Скажу так, от, щоб розказати вам і сказати, скажімо так, свою позицію, це те, що так чи інакше ми повинні були видати закон про мобілізацію, як країна, да, видати закон про мобілізацію, демобілізацію вже на третій чи на четвертий місяць початку широкомасштабного вторгнення терористичної Російської Федерації. Тому я рахую, що депутати в цьому форматі наші законотворці не доробили, зараз просто дороблюють те, що вони давно вже мали зробити. І так емоційно скажу, що дуже хотілося б, щоб депутати на своїй шкурі відчули, що таке оборона нашої країни, що таке бути у війську, але це емоції. Щодо безпосередньо мого ставлення і виключення процесу, точніше, демобілізації в сьогоднішньому закону про мобілізацію. Ну, по-перше, це я рахую, що певний сигнал щодо того, що зараз наші законотворці повинні зосередитися безпосередньо на законі про мобілізацію. Це не говорить, що демобілізація повинна бути відкликана, що це зараз не на часі. Це є абсолютним моментом, який не на часі. І те клопотання від Олександра Станіславовича Сирського до міністра оборони Умєрова щодо певної паузи, а саме паузи щодо плану ротації наших підрозділів, паузи щодо ініціативи по конкретному сроку служби і у тому числі залишення тих правил щодо і змог щодо звільнення військовослужбовця з служби, тобто тих аспектів, які були, ті залишилися, є абсолютно виправданим і логічним рішенням. По аспектах, по конкретних речах поясню. Конкретно щодо того, що ми не можемо, і зараз це не є реальним, впровадити певні плани ротацій. Так неможливо, тому що ми не маємо резерву. Точніше, ми маємо резерв, але резерви Збройних сил України зараз постійно застосовуються в критично важливих нам для оборони точках, як пожежні команди, і у тому числі міняють критично виснажені бригади. На сьогодні, не маючи розуміння, як ми поповнили цей резерв і який він буде, плану ротацій і взагалі будь-яких, скажімо так, думок щодо ротацій за допомогою логічного мислення можна просто виключити. Ну і, звісно, щодо певних сроків. Я вам скажу, як військовослужбовець, який добровільно мобілізувався з 24 лютого. Я знаходжуся на виконанні бойових задач. Ну, тобто, в мене були ротації. Ну, я вам так скажу, це місяць-півтора за всю мою службу. Більше ніж 20 місяців безпосередньо я, мої хлопці зараз знаходяться під виконанням бойових задач. Ми розуміємо, що це
дуже тяжко і дуже виснажливо стільки часу перебувати на фронті. Але на сьогодні, завдяки у тому числі, в лапках, невдалої роботи наших законотворців, ми змушені відтерміновувати у тому числі і строки перебування нас на службі. На сьогодні для цього потрібен час, і я надіюся, що разом з військовими, разом з впливом головнокомандуючого, з впливом Міністерства оборони, ця правка, цей закон, да, демобілізація саме строків, буде зроблений на 100% досконало. Ну, тобто, це 36 місяців служби, тобто 3 роки, і звільнення, точніше, можливість для звільнення. Чи, наприклад, перебування військовослужбовця на виконанні бойового завдання більше, ніж 18 місяців, що є теж дуже великою підставою для змоги надання цьому військовослужбовцю підстави для звільнення. Тобто, ніякої зради я на сьогодні не бачу. Я бачу лише врешті-решт те, що за законопроект про мобілізацію почали голосувати. Я дуже надіюся, що його врешті-решт проголосують, тому що це є дуже важливим. Ну, а про демобілізацію скажу від себе, як військовий. Я готовий робити все задля того, щоб наша країна залишалася вільною, незалежною і боролася за своє виживання. Звісно, хочеться до тому, хочеться до дітей, але це є правдою. І я думаю, я зараз озвучив думки всіх військовослужбовців, як би там не було. Неймовірно вдячний вам за таку позицію, пане Радіоне, і загалом за вашу роботу, перш за все. Але от стосовно, ви кажете, всі військовослужбовці, це їхня позиція. Мені між тим, ну, дуже багато в соцмережах сьогодні трапляється, так само і від військових, висловлювань, побоювань, скажімо так, що оця вся історія, ну, коли люди дійсно не бачать так кінця краю своїй службі, цій війні, що це може катастрофічно збільшити кількість так званих СЗЧ, самовільних залишень частин, коли люди будуть просто, ну, іти там навіть під загрозою кримінальної якоїсь відповідальності з лав Збройних сил, так, там, не знаю, втікати. Чи поділяєте ви це занепокоєння, пане Радіоне? Відповім вам наступним чином. Довкола мене знаходиться підрозділ, який переважно складається з добровольців, тобто людей, які добровільно прийняли присягу. Всіх людей, які я зустрічаю на фронті, переважно, да, більшість – це мотивовані військові. Це колишні кадрові військові, це які мобілізувалися під час широкомасштабного вторгнення, чи кадрові військові в цілому, які продовжують службу і захищають нашу країну. Емоції завжди є емоціями. Я сам по собі розумію, що дуже тяжко постійно знаходитися в такій, скажімо так, несправедливості. Тому я собі дозволив під час початку ефіру сказати про те, що дійсно хочеться, щоб депутати і чиновники повоювали і зрозуміли, як воно складно і як воно неприємно, да, не бачити рідних, постійно віддавати своє здоров'я для того, щоб захищати нашу країну. Але безпосередньо я і безпосередньо, якщо ми беземоційно підійдемо до цього питання, ми повинні зрозуміти, що крім захисту країни, в нас нічого не залишається. Ми повинні це робити, тому що безпосередньо я хочу, щоб ми жили в вільній, незалежній країні. На завершення, да, хочу сказати, що це ні в якому випадку не відтерміновує те, що ми, як Збройні Сили України, не повинні слідкувати далі за розгортуванням всіх дій навколо закону вже про демобілізацію. Особисто я буду слідкувати і буду робити все для того, щоб врешті-решт демобілізація була проголосована і проголосована не на поспіх, а так, як повинна бути. На сьогодні ми повинні зрозуміти, що реалії – це протистояння з великою терористичною Російською Федерацією. І так чи інакше, ми повинні робити все. Я це розумію, я думаю, що багато хто з військовослужбовців це теж розуміє, навіть ті, хто висловлює певні занепокоєння з цього приводу. Я тоді, пане Радіоне, ще у вас питаю, як, ну, процес
Рекрутингу у вас безпосередньо в третій штурмовій відбувається зараз, ну, не про процедуру, про це ми з вами вже говорили, а маю на увазі, чи багато зараз людей долучається, чи є теж певні проблеми з набором особового складу. Чому про це питаю? Бо так само, вийшло соціологічне опитування групи «Рейтинг», де респонденти пояснювали, чому вони бояться мобілізації. І от там на другому чи на третьому, здається, місці, от в цьому в рейтингу страхів і побоювань, саме нерозуміння термінів цієї служби. Тобто ти підписуєш там контракт, так, чи по повістці йдеш, і по суті не зрозуміло, скільки тобі, знову ж таки, не видно кінця краю. І от хочу спитати, чи ви, знову ж таки, поділяєте це занепокоєння, що це може вплинути відсутність цієї норми зараз на процес самої мобілізації, на процес нових людей, і як у вас безпосередньо в бригаді? Чи є проблеми з набором? Почну з кінця відповідати на ваше питання. Так, дійсно, закон про мобілізацію, я говорив про це, що він повинен бути в симбіозі з законом про демобілізацію. Так, дійсно, закон про мобілізацію стає менш прибабливим без певних норм демобілізації, без певних сроків. Але це вже площа питання риторичне. Це із розряду питання, а коли закінчиться війна, а коли ми переможемо Російську Федерацію, терористичну Російську Федерацію. Тут є дуже багато складових, на які дуже можна відповідати, скажімо так, дуже неточно. Але що 100% нам потрібно сьогодні для захисту нашої держави, це мобілізація. Тому нам всім, ми всі повинні зосередитися саме на цьому питанні далі. Щодо рекрутингу в третю бригаду і щодо, скажімо так, імпульсу, який можна виміряти в кількості майбутніх військовослужбовців, які приходять до наших лав. Звісно, з часом цей імпульс стає все меншим і меншим. Тобто є різниця між кількістю новоприбувших військовослужбовців з вересня минулого року, і ця цифра відрізняється не в великій кількості, але відрізняється зі знаком мінус з тою цифрою, яка є на сьогодні. Тому я, знаєте, можу охарактеризувати це виключно одною, скажімо так, складовою, що так чи інакше люди чекали на певні ініціативи, на певний закон про мобілізацію. Я гадаю, що після прийняття цього закону цей імпульс так чи інакше збільшиться зі знаком плюс і не тільки в третій бригаді, а й в цілому в Збройних силах України. Тобто люди отримають відповіді на всі питання, які в них були. На деякі питання, у тому числі про закон про демобілізацію, і що я рахую позитивним, це те, що пряму головнокомандувач мав мужність і сили сказати, що сьогодні я прошу демобілізацію відкликати, тобто розмістивши певне клопотання, і сказав, що так чи інакше завуальовано, що на сьогодні потрібно сконцентруватися на мобілізації, демобілізацію повинні поставити на паузу, так чи інакше це є правдою і це є нормальною комунікацією з нашою спільнотою сьогодні.